Христос Воскрес! Ви дивитеся «Живе телебачення» і «Живе радіо». В ефірі програма «Добра розмова». Ми знову говоримо про те, як люди в цей важкий час знаходять можливість допомагати собі і допомагати ближнім. Адже час повномасштабної війни – це велике випробування для всієї нашої країни, для всіх людей. І кожен із нас шукає можливість вижити в цей час і допомогти іншому. Звісно, якщо шукає. А ми запрошуємо на добру розмову, власне, тих, хто шукають і можуть поділитися своїм досвідом. Зателефонувала мені людина, яку я знаю давно, і знаю, що ця людина причетна до храму Різдва Пресвятої Богородиці в Ірпені, до храму, який є також таким символом повномасштабної війни, храму, в якому переховувалися люди, храму, в який постраждав, був обстріляний. Так ось людина сказала, у нас є в хорі жінка, яка гарно співає, та ще й з дітьми своїми співає, та ще й буває в госпіталях, та ще, як з'ясувалося, після того, як вони поспівають для поранених бійців, можна почути такий відгук, чому ця пісня не звучить по радіо, адже вона для нас, воїнів, є дуже важливою. Якби для нас звучала щоденно така пісня, ми були б ще сміливішими на фронті. Звісно, це може видатися такою байкою, казкою. А як воно насправді буде, нам оця жінка, яка зі своїми дітьми співає в госпіталях, зараз про це і розкаже. Наша гостя Софія Шевчук, пластунка, фахівець відділу розвитку пластового руху, практикуючий психолог, волонтер, парафіянка і учасниця хору храму Різдва Пресвятої Богородиці у Ірпені, мама двох дітей. Я вітаю вас у нашій студії, Софія. Вітаю, пані Галино. Як так сталося, що ви почали співати такий важливий для наших воїнів репертуар? Ви як практикуючий психолог, волонтерка та ще й пластунка. Дякую. Ну, насправді, найбільша моя така гордість – це те, що ми пластуємо разом із синами. І от ідеологія пласту включає в собі бути вірним Богові Україні, творити добрі справи. І саме з цього і виходить зерно нашої роботи. Ну, це, можна сказати, навіть не робота, це поклик душі. Нас запросили на парафії, є волонтери, пані Марічка, пані Жанна, які просто попросили нас доєднатися до походу в госпіталь і поспівати нашим воїнам якихось таких мотивуючих пісень на підтримку. І так як наша пісня була вже написана 2 роки тому ще... 2 роки тому почалась війна. Так, якраз на початку війни ми написали пісню, але, мабуть, вона мала 2 роки вичекати того часу, коли воїни її почують. І ми почали відвідувати госпіталі. Насправді, наші воїни дуже добрі і чуйні. Здавалось би, що вони вже пережили стільки всього. І чим можна здивувати серце людини, яка була в таких гарячих точках? Насправді, серця їхні дивую не я, їх дивують діти. Спочатку я приходила зі своїми синами, а відтак долучила туди дівчаток з рою Совунь, де я є виховницею в пласті. Угу. І коли ми одягнені в пластових формах, в нашому однострої, приходимо до воїнів і їм розповідаємо, що насправді є люди, які сіють... той ідеал, за який наші воїни воюють, сіють в серця наших дітей, і що наші діти зростають саме на таких засадах, за які наш український воїн зараз ризикує своїм життям. Ви сказали про дітей. Це означає, що діти виховуються у вас так само, десь вочевидь, як виховували вас. Чи я помиляюсь? Адже традиції ці родинні, вони, як правило, ну, на вихованні спрацьовують автоматично. Так, чудово ви зараз зауважили. З своєї сім'ї, от ті ідеали, які я несла в житті, побачила саме в скаутській організації «Пласт», куди доєднала з великою радістю тільки коли знайшла можливість свого старшого сина з 7-річного віку і молодшого з 5,5 років. От, і якби, я думаю, кращого соціуму оточення для своїх дітей я не можу знайти. Де вони бачать, що вони не одні такі, в такому дусі росте ціла спільнота і їхнє оточення, і разом ми сильні. Ми виховуємо лідера, людину, яка
як ми вже спілкуємося з воїнами, яка буде розвивати нашу країну після нашої, неодмінно нашої перемоги. Ну і, звичайно, цей воїн має таку потужну духовну складову, адже Пласт – це вірні Богові і Україні. Так, звісно. І я бачу, яке важливе значення для вас має життя в парафії вашій. Так, очевидно. Я з дитячих років, якщо говорити за себе, теж на Львівщині. Я народилася в селищі Підбуш, недалечко від Трускавця. Угу. І теж співала в церковному хорі. І коли потрапила вже через 12 років в Ірпінь, ми з чоловіком оселилися там. От теж зразу шукали вже, де можна знайти притулок, прихисток для своєї душі, так, однодумців. І парафія Різдва Пресвятої Богородиці, наші отці стали теж тим чудовим місцем, де ми завжди з радістю всією сім'єю йдемо, наповнюємо свої серця. Так, і коли співаємо, звісно, в хорі, надіємося, що, можливо, якщо хоча б колись якусь душу ми теж зачепимо, це дуже значимо для нас. Ірпінь. Так. Перші дні повномасштабної війни, ми знаємо, що ці містечка чепурні, красиві, заквітчені, дуже зручні для життя, дуже комфортні. Міста-сателіти, вони стали першим щитом на дорозі агресора до столиці, до Києва. А отже, звідти треба було тікати або якось рятувати своє життя. Як ви пережили ці перші повномасштабні військові дні? Ну, насправді, нас Бог дуже оберіг. Ми відчули так перші такі прильоти так на собі, але ми в перші дні війни виїхали, так як батьки знаходились в відносно такій безпечній території на Львівщині. Ми від'їхали туди, чоловік нас завіз. Самий бурхливий момент ми були там, так, а чоловік тоді повернувся до Києва, а ми вже восени, коли більш-менш була така атмосфера, щоб діти могли йти в школу. То чоловік ваш в Ірпіні пережив всі ці жахи наступу російського? На самому початку він був з нами, а тоді він нас завіз і тоді повернувся весною, так він теж приїхав. Як довго ви були без свого вже тепер рідного Ірпеня? Бо ми бачимо, що практично всі люди, які виїздили із Ірпеня, тікаючи від війни, всі дуже хотіли повернутися. І, вочевидь, зараз дуже багато повернулося. Ви повернулись коли? Я попередньо повернулася в серпні, подивитися, чи зможу я туди повернутися, привезти своїх дітей, чи це безпечно. І побачила, ну так, відносно були точки, де небезпечно, але я за те, що сім'ї мають бути разом. Там був наш чоловік, тато моїх дітей, і нас чекала школа, перший клас в одного сина, п'ятий клас в іншого, і тому так, звісно, ми повернулися за своїм. Ваш дім не постраждав? От там, де ми живемо, ні. Ну, от, так як є, знаєте, такий жарт, якщо в тебе вилетіли тільки вікна, це означає, ти сама щаслива людина під час війни. Так, у нас тільки вікна в цьому будинку, і парапет на будинку, але це все ми відновили. Життя відновилося також, але ми знаємо, що довше відновлювалася саме парафія і сам храм, тому що там руйнації були і чималенькі. Навіть, здається, стіна була зруйнована одна. Якось мені довелося вже через рік бувати в Ірпені, гостювати у отців на парафії, і я бачила, що відбудовано, але сліди ще деякі залишалися на стінах, принаймні внутрішніх стінах храму. Чи зараз вже і їх затерли, чи залишили як історичний маркер? Не знаю, наскільки довго це планується, щоб вони залишалися, оці маркери, але як для мене це символічно. Кожен раз, коли ми заходимо в храм, ми бачимо справді оці вмятини, оці відбитки якби війни. І на серці зараз ми пам'ятаємо про нашого воїна, який допомагає нам відносно тут мирному середовищі жити, так і молитися кожен раз, теж згадувати його. І отже, ви вирішили пластувати в госпіталях та ще й брати з собою дітей. До речі, ми не просто так згадали про пісню, яку Софія Шевчук зі своїми синами виконує для воїнів, вона обов'язково прозвучить наприкінці програми. Дочекайтеся, це наш сюрприз у цій добрій розмові. Ви взяли хлопців і пішли до поранених воїнів. Як діти це сприйняли? Як, чи це не було для них стресом, чи навпаки вони перейнялися, може, якоюсь співпереживаннями? Так, я почну, мабуть, з першого вашого питання. Ви сказали за Пласт, як ви з Пластом вирішили. Насправді ми вирішили не від Пласту йти, ми вирішили просто йти як українці. Ми одягнули вишиванки всі
І попередньо ми з дітками дивилися там різні передачі, розмовляли, для чого ми туди йдемо, щоб в них було розуміння, що це не просто концерт, що це подяка від душі, саме щоб воїн відчув це. І, як виявилось, в результаті це було все недаремно. Але в одному з таких походів Ярослав поспішав, він не встиг переодіти вишиванку, бо ми забирали його саме з пластового заняття. І він пішов у своєму однострої. І саме було найбільше здивування, хлопці дуже захоплювалися і розпитували, а що ж це таке? Це поранені бійці. Бійці, так, розпитували, що це в тебе за така цікава форма. І ми почали розповідати про пласт. Були хлопці, звісно, які знали про нього, але багато хто цікавився, що ж це таке. І от саме іскра у їхніх очах найбільше появлялася, коли вони бачили, що от є діти, є ті, які є гідні наслідники для них. Mm-hmm. Так, і відтоді так ми почали вже пластунок дівчаток залучати, бо побачили, що якби справді це дає дуже позитивний результат. Як ви відчуваєте, що для дітей оці відвідини поранених бійців, як вони реагують на їхні рани навіть, на їхній стан? І як вони на ваших очах, можливо, змінюються під впливом побаченого? Ну, найперше, мені здається, вони бачать, що це реальність, що це не телевізор, не картинка. Вони бачать, скільки наших хлопців, скільки бійців. Ну, ми можемо побачити тільки фізичні рани, ми їхніх душевних ран, звісно, не можемо побачити, вони набагато більші, і це всі розуміють. Але коли це все було попередньо проговорено, ми говоримо, що от подати руку воїну – це теж велика честь. Тому що не кожен може мати таку можливість, так? От, немає в них якогось такого ніяковіння. Це, мабуть, з досвідом прийшло. Ну, і перший раз ми ходили 3 години. Тому що ми не збираємо велику аудиторію, як великі артисти. Ми взагалі такі, як сказати, співаємо від душі. В нас немає такого музикального досвіду, так, освіти музичної. От. Ми співаємо на кожному поверсі, там скільки хлопців може вийти, десь 5, десь 10, десь бувало 3 хлопці виходять, але нам головне, щоб донести до кожного серця, що вони є дуже важливими для нас, от найбільше дякувати. Ми просто ходимо і весь час їм дякуємо за те, що вони зробили. Угу. А як реагують самі воїни? Вочевидь же, в багатьох залишилися вдома такі ж діти. Такі ж родини, і я так думаю, що навіть отакі виступи можуть, ну, настільки розчулити, що десь там сльоза навернеться на око. Я вже фантазую, але от я думаю, як би реагувала, вибачте, я на їхньому місці, так? Дивіться, коли ми приходили перші рази, теж не кожен же ж знає, як себе можна повести, як людину відкрити до розмови, це теж якби все досвід. Але воїни з часом, коли нам стало легше, відкритіше спілкуватися з ними, вони зразу теж починають відкриватися. Згадує хтось, що такого віку онуки, в когось, звісно, там діти. Буває, інколи ми приїжджали, якраз дітки провідували своїх батьків у госпіталі, підспівували нам, бо ми співаємо ж не тільки свою пісню, а наші українські пісні такі патріотичні, мотивуючі. А воїни підспівують? Підспівують. Правда? Останній раз у них буде це якесь бажання от оживати душею і співати? Останній раз ми були, на одному поверсі співали. Це один воїн попросив гітару, в нього проблеми були з шиєю. Він отак тримав голову, але все одно взяв гітару, і в нього була ностальгія. Він з нами наспівував пісень, так і навіть наігрував. На іншому поверсі воїн в візку інвалідному підтанцьовував руками. Ви бачите, ну це так, не знаю, це так душевно дуже, коли можна на кілька хвилин їх від отих сірих буднів відірвати. Ну так мені здається, і дуже хотілося б. Угу. Ви берете своїх дітей, я це розумію, ви берете відповідальність за своїх дітей, коли йдете з ними в госпіталь. Чи всі батьки радо погоджуються, щоб їхні діти йшли з вами? Навіть ті батьки, які віддають своїх дітей в пласт. Чи є такі, що бояться, скажімо, травмувати своїх дітей побаченим? Насправді, першочергово, це було бажання просто ходити з моїми дітками. Але коли я побачила, що це воїнам дуже заходить, я хотіла, щоб вони побачили кількість дітей, що це не двоє дітей, що це великий гурт є. Я запропонувала діткам з пласту, найперше своїм. Були різні думки, але майже всі підтримували. Ну, приходили ті, хто зміг в даний час, бо ж відбувається зустріч на певний час, кожного свої плани, звісно.
Були думки такі, що, можливо, дітям буде важко бачити рани, можливо, дітям цього не треба. І я поважаю думку кожного, тому що десь має місце думка і така. Але моя особиста думка, що в реальному житті діти так з тим зіштовхнуться і побачать ті рани. І вони мають знати, що ці рани не треба ніяковіти і оминати, а просто бути вдячному цій людині, вдячній. І, відповідно, зараз, на цьому етапі, коли наш воїн потребує цих слів, то їх висловлювати. Софія, я сказала на початку програми, що ви практикуючий психолог-волонтер. Чи ваше... ваша праця як волонтера-психолога є лише у пісні, чи ви також якісь розмови з воїнами пораненими провадите в госпіталі? Насправді, психолог-волонтер, можу сказати так, закінчила я нещодавно Академію СОВА, яка дала дуже потужний поштовх, знання, а саме Наталя Сиротич. Дуже класно вона вела лекції, які мотивували кожного з нас. Ми виходили окрилені робити щось краще, щось добре. Так, ще раз щиро дякую. Проходила теж інші курси, щоб розуміти просто в цій ситуації, як вести себе. Це не було спочатку орієнтовано саме на воїна спілкування. Mm-hmm. Це було орієнтовано для того, щоб взагалі допомогти в цій ситуації війни, стресовій будь-якій людині. Бо, не знаю, от любов до психології, до пізнання цієї науки якось пронизана протягом всього мого життя. Насправді, деякі тренінги проводила, от останні ви бачили, ми mm-hmm. проводили mm-hmm. для матерів загиблих воїнів, за що дякую теж велике за запрошення. Бо багато людей має бажання зробити щось добре, але не завжди знаходить можливість. А нам, дякувати Богу, ця можливість отак появляється. І вам дякуємо, що ви нас сюди теж нам дозволили до вас прийти. І мені теж... здається, це дуже важливо, щоб ваш досвід і ваша ініціатива, і ваш спосіб віднайдення оцього зцілення ран війни через відвідання госпіталю, через виховання дітей у повазі до воїнів. Мені здається, що це має бути поширено на весь світ. А інтернет, живе телебачення – це весь світ. Ви вже самі підійшли до життя парафії і сказали, що там відбуваються тренінги для матерів чи то родин загиблих воїнів, загиблих героїв. Я би хотіла, щоб ви більше розказали про цю ініціативу на парафії і загалом про життя парафії, не просто як спільноти, яка разом молиться, приходить до храму, а як спільноти, яка шукає способу допомогти тим, хто потребує допомоги. Так, от щодо питання допомоги матерям загиблих воїнів, так, наші отці взяли на себе таку важливу ініціативу. Кожного місяця відведений спеціальний день, де матері об'єднуються, щоб пережити свій біль, який я не можу його, звісно, зрозуміти, але коли об'єднуються однодумці, мабуть, все ж таки легше це все пережити. А в загальному, так, на нашій парафії теж волонтерська діяльність проводиться Карітасу, де можуть звертатися такі потребуючі люди і надається їм благодійна допомога. Тому так, наскільки це дієво, як ви відчуваєте по навіть їхніх поглядах? Вони світлішують. Ви маєте на увазі матері? Так, родини, скажімо так, родини так. Загиблих, бо ж не тільки, напевно, її матері. Батьки, на зустрічах часто бувають матері саме. Так, це, звісно, біль для всієї родини. Коли починаєш розмовляти, наприклад, коли я вела тренінг, вони занурюються в якусь іншу сферу, відключаються від свого горя, і ти бачиш людину. Ти бачиш ту людину, якою вона є. Але коли, наприклад, саме в тому ж тренінгу, можливо, згадається якась близька ситуація, яка болить людину, тоді ти бачиш маму побиту горем, ти бачиш сльози, і вже подальша інформація не сприймається, аж поки людина не вгамує, звісно, свої емоції, свій біль, бо для декого це пройшов рік-два, а для кого кілька місяців. Угу. Це жива рана. Ви ще співаєте в хорі на своїй парафії. Наскільки це для вас реабілітація після, можливо, якихось важких речей, побачених в госпіталі? Чи в якихось ваших пластових акціях, чи в ваших якихось практиках як психолога? Спів для мене – це терапія.
Ви знаєте, я приходжу, коли співаю, ще раз повторюся, можливо, я, звісно, не ідеально співаю, тому що співаю тільки душею, не співаю там по всіх нотках, але в той час, коли ти віддаєш, ти наповнюєшся. Оце саме той момент. А чи відчуваєте ви, що багато людей знаходять для себе відраду і зцілення в тому, щоб співати в церковному хорі? Чи є такі біля вас? Ну, очевидно, ті, хто співає зі мною в хорі, у нас різна вікова категорія, є 60+, є 30+, але ми зібралися по духу, не по віку, не по інших якихось там якостях, а саме люди, які мають однакове бачення, однакове бажання. Угу. Ну і перш ніж ми послухаємо вашу пісню, яку ви виконаєте із своїми хлопчиками, скажіть, що би ви порадили тим, хто нас дивиться і тим, хто нас слухає, як знайти опору в наш час, в час повномасштабної війни, і як ця опора має дати поштовх для того, аби не тільки собі помогти, а й помогти ближньому своєму? Може, на своєму власному досвіді і прикладі. Ви знаєте, я зараз зверну увагу, напевно, на свою футболку. Ми з синами от придумали собі такий напис «Щастя живе в тобі». І насправді цю опору, на мою думку, я висловлюю знову ж таки своє бачення, потрібно зміцнювати в собі, не шукати, що хтось стане опорою для мене, а вчитися шукати, як я можу стати опорою для себе і в той же самий час опорою для інших. Мені здається, що для себе опору знайти, крім того, як, звісно, поглиблювати свої якісь знання, практики, робити добрі справи. Воно насправді дуже зміцнює, воно дуже мотивує і надає сили до нових звершень. Угу. І останнє, перед тим, як прозвучить пісня, де ви берете сили? Ви ще десь працюєте? Чи ви винятково тільки волонтерством займаєтеся в житті? Я фахівець відділу розвитку пластового руху. Ви ще Але це нещодавно стало моєю професією. Так, це насправді... Ця професія з мого душевного захоплення стала професією, тому я навіть не вважаю це роботою. Це якби поєднання того, чого я бажаю робити, і відповідно якби з діяльністю такою офіційною. Мені дуже подобається напис на вашій футболці «Щастя живе в тобі, посміхнись». Якщо ти бачиш новий день, так, прокидаєшся вранці, поруч твої рідні, близькі, всі живі, здорові, це вже велике щастя, повномасштабна війна нам це довела усіх своїх проявах, і ми маємо цінувати кожну хвилину, кожен день, які нам даровані для того, аби ще пожити і комусь допомогти. Кажіть. Я тільки хочу додати, повернутися саме до першої вашої фрази, яку ви сказали, коли представляли за українського воїна, говорили, і сказали, що хтось може подумати, що це вигадка. Ну, от це справжня реальність, чому ми тут, ви знаєте? Тому що насправді цю пісню я написала 2 роки тому. Син, маючи 9 років, він поклав її на музику, ну якби на гітару, підібрав акорди, наскільки він це вмів в своєму віці. І вона чекала. Мій син з своєю сестричкою, з моєю племінницею Вірусею, вони разом на День Незалежності в нашому селищі Підбуш виконували цю пісню. І тоді вона відпочивала, чекала свого часу. І саме от цієї неділі, коли ми відвідували госпіталь, один воїн підійшов, він глянув на мене і сказав, що я спочатку не зрозуміла, він глянув і сказав, чому я чую цю пісню в госпіталі? А тоді додав, чому тільки в госпіталі? Чому її не чують хлопці, для яких вона написана? Вона має звучати на радіо. Ну він, напевно, десь чув, що ми просто співаємо від душі, що багато, звісно, тьма творів є написані на патріотичну тему і з високим таким музичним так супроводом рівнем, але і я вірю, що теж вони від душі написані, але очевидно, воїн теж, що для мене великою похвалою є, відчув, що саме ця пісня має мотивувати нашого українського воїна щодня в бою, і я б хотіла реалізувати це завдання, яке він нам поклав. І зараз ми це зробимо. Моєю співрозмовницею була Софія Шевчук, а зараз, наприкінці програми, вона разом із синами Ярославом і Михайлом виконає оцю вже тепер знамениту пісню. Слухаємо. На все добре. Сильною, ти була сильною.
українці згуртувались, свої гучні поджались, Бог перемогу наближає, бо люд його благає. Yeah.